вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Громадський контроль». Гість програми сьогодні – голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс. Доброго дня. Доброго дня. Дякую, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, звичайно, що перше питання – це питання карантину. Днями уряд прийняв рішення про посилення заходів, так, зробив їх трошки більш жорсткими. Чи настільки свідоме наше населення, що воно буде його дотримуватися? На жаль, населення не розуміє всієї загрози і серйозності ситуації. Це говорить про те, що ми бачимо людей, які їздять відпочивати на природу. Це говорить про те, що ми бачимо людей, які гуляють містом, роблять скупчення. Незважаючи на всі рекомендації, вони ходять до культових споруд. І вони не розуміють, незважаючи на те, що є вже інформація, що навіть в церквах люди заражаються, і досить серйозно вони заражаються, тому що це є велике скупчення людей. Поки не стосується когось із близьких, народ в це не вірить. І це надзвичайно серйозна ситуація, тому я повністю підтримую те, що нам треба дуже жорсткий карантин. Тому в противному випадку ми будемо півроку з цієї проблеми виходити, так як є досвід із Італією зараз, що ми третій місяць вона бореться із пандемією і дуже в серйозній ситуації, поки вони тільки-тільки стабілізували, що в них не є зростання кількості щоденного заражень. Тобто це не на спад вони пішли, а нема зростання кількості. Я думаю, що вони вийдуть десь на півроку, коли вони вийдуть повністю із цієї кризи. Ну, якщо так дивитися математичні моделі, які обговорюються і є у епідеміологіях. Пане Михайле, з власних спостережень, так, якщо в перші дні карантину ми бачили, що люди більш-менш сиділи вдома, якось намагалися триматися, була така трошки паніка. Зараз сонце засвітило, наближається Великдень і значно побільшало людей на вулицях. Я вже не кажу про неділю, про масові фото навіть в соцмережах, пікніки, відпочинки. Ну, я розумію, це в колі сім'ї, так? Але тим не менше. Які штрафи реально передбачені на даний момент, аби уникнути скупчень? Верховна Рада внесла зміни в адміністративний кодекс і передбачила тим, що цим законом передбачила, що згідно адміністративного кодексу за порушення карантину штрафи від 17 до 34 тисяч гривень. Тобто шашлики будуть дорого коштувати. Ну, це треба розуміти. Добре, хто реально зможе штрафувати, хто це Національна буде? Поліція. Вони будуть працювати над цим? Да, вони будуть працювати. У нас є на сьогоднішній день дуже адекватний і хороший керівник Національної поліції Закарпаття. Він відкликається, працює спільно із штабом, створеним при обласній державній адміністрації, реагує своєчасно на всі виклики, але, ну, ви бачите, що на сьогоднішній день поліція, крім того, що мусить забезпечувати карантин, я думаю, що скоріш за все буде долучена до забезпечення режимних заходів і Національна гвардія з часом. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що йде і сплеск криміногенної ситуації. Людям робити нічого, їм стає скучно, і вони починають перестрілки влаштовувати. І я дуже дивлюся, спостерігаю з задоволенням тим, наскільки адекватно і швидко поліція реагує на ці всі виклики. Власне, до роботи поліції ми повернемось трохи згодом. Інше питання, знову ж таки, Великдень, так? Обмеження, які, знову ж таки, ввів уряд, стосуються в тому числі і культових споруд, до 10 чоловік. Нещодавно була Рада церков, зустріч при обласній адміністрації, так, брали участь і представники конфесій. Наскільки є розуміння, скажімо так, духовних лідерів Закарпаття про те, що насправді треба обмежити відвідування, як вони це зроблять? Ну, власне, бачимо, одні конфесії це вже роблять, інші ніби роблять. Чесно кажучи, не хочу розмежовувати конфесії. Як люди самі все бачать, в основному в нас є порозуміння із духовними лідерами, є порозуміння те, що проводяться служби онлайн, люди можуть послухати це, побачити. І я щиро вдячний тим духовним лідерам, які на це пішли. Однак ми бачимо, як правило, це є Російська Православна Церква України. Вони не дотримуються карантину, таке як, ну,
якби навмисне це роблять. Це не може не турбувати, не може не приводити до смутку. Я надіюся, що все-таки найближчим часом вони прийдуть до порозуміння серйозності ситуації, тому що нічим українці, нічим росіяни, нічим русини не відрізняються від італійців і іспанців, від сполучених людей, які живуть у Сполучених Штатах Америки, які вводять карантин, які хворіють, які помирають від важких хвороб, які прискорює і робить важче проходження цих хворіб цей вірус. Ну, але, на жаль, є така ситуація, що поки ми не будемо мати серйозних наслідків, я думаю, дуже багато людей не може отямитися від того, що вони привикли, що вони відчувають себе у біологічній безпеці. Саме в біологічній безпеці. Очевидно, так, поки ця біда не торкнулася нас безпосередньо, слава Богу, то, власне, і нема страху великого. Ну, будемо сподіватися, що ваша резонансна заява нещодавно про імовірну величезну кількість уже інфікованих. Ну, власне, всі це розуміють, так, що, напевно, цей коронавірус вже давно літає у повітрі. Але, як кажуть, нема тестів, нема проблеми, так? Нема виявлених, нема коронавірусу. Ну, власне, поясніть нашим глядачам вашу думку, що ви хотіли цим сказати? Я вже пояснював безпосередньо і вашому каналу, і дуже багатьом центральним каналам, що я мав на увазі. Я рахував просту геометричну прогресію. Тобто кожна людина, яка захворіла, заражає 19 чоловік, і за два тижні вірус у нас вихватився із коробки. У нас відкрита ящик Пандор. І кожна людина, 19 чоловік, ці 19 чоловік заразили ще 19 чоловік, 19 чоловік заразили ще 19 чоловік. І такою математичною моделлю я втомився був рахувати, коли 5 тисяч прийшло, то я подумав, що цього достатньо. Є така наука епідеміологія. Вона вивчає розповсюдження особливо небезпечних вірусних інфекцій. І там є математичні моделі, як розповсюджується вірус. То скептикам я рекомендую почитати звернення президента держави. І він назвав, що у нас є три варіанти розвитку подій. Це коли у нас буде 5%. І тоді ми з усім справимося? Ми з усім справимося, коли у нас буде 25% і 50%. Оці всі цифри розраховані на підставі моделі і формул, які є вчені вірусологи прийшли до таких от висновків за рахунок моделі. Вчені не тільки Україна, а вчені всього світу. І я дивлюся, що я небагато помилився, тому що я сказав цифру меншу, як 5%. Але... І я надіюся, що я щиро надіюся, що я помилився. І це буде моя найбажаніша помилка у моєму житті. Пане Михайле, якщо повернутися до інтерв'ю президента, він говорив про його заяву. Якщо буде 25%, медицина українська не справиться. Якщо говорити про 50%, це взагалі на рівні катастрофи буде. Ну, це ми всі розуміємо, так? В якому стані медицина області зараз? Адже депутати зібрались на сесію позачергово, виділили 153 мільйони. Як реально ви ж, теж живете на Закарпатті, відвідуєте медичні заклади, так? З багатьма людьми спілкуєтесь. На вашу думку, стан медицини, реально, який він є? Стан медицини в нас тяжкий. Крім того, ми проходимо зараз медичну реформу. Медики отримують надзвичайно низьку заробітну плату, і вони дуже низько мотивовані. От коли зараз нагрянула біда, чомусь ми всі почали говорити про те, що ми повинні давати медикам 300% заробітної плати. Ми медиків повинні мотивувати, щоб вони не виїжджали за кордон, працювали тут, і щоб вони були зацікавлені, щоб люди не хворіли. Тому що у нас ситуація сталася така, що поки людина хворіє, то медицина починає отримувати якісь кошти, тому що вона йде, купує лікарства, йде на відвідування до медиків, а повинно бути навпаки. Що стосується безпосередньо готовності до пандемії, то хочу сказати, що якщо в нас буде активних хворих до 200 чоловік в області, то ми готові. Але, тобто, то, що сказав президент, тобто, якщо буде 5%,
Я назвав велику цифру в чому? В інфікованих хворих. Це не обов'язково, що вони будуть хворі і вони будуть лежати в зоні ризику. 80% хворих переносить безсимптомно і або дуже легко цю хворобу. Тільки 10% потрібна буде лікарська допомога. І тільки 3% будуть мусити лягти на апарати штучного вентилювання легень. Тобто ситуація виглядає так, що всі медики Всесвітньої організації охорони здоров'я говорять про те, що для того, щоб виробився колективний імунітет, то 50% населення планети повинно перехворіти цією хворобою, а прогнозують до того, що 80% перехворіє, виробиться колективний імунітет, і на цьому ми завершимо. Єдине наше завдання карантинними заходами, щоб це не відбулося одномоментно. Це карантин, аби розтягти цю криву? Так. Для того, щоб ми не перевантажили систему охорони здоров'я. Але ми також мусимо розуміти про те, що Україна не готова 6 місяців. Навіть до 5%? Вона не готова 6 місяців бути на карантині. Тому нам треба ввести жорсткий карантин, пройти місяць жорсткого карантину, виявити всі джерела захворювання, локалізувати їх, опрацювати їх і запускати швидко економіку. Тому що у людей нема запасу 6 місяців подушки, фінансової подушки, для того, щоб ми 6 місяців могли собі дозволити сидіти на карантині. Власне, на нараді з підприємцями, де ви були присутні, було озвучено про те, що 70% закарпатців живе від зарплати до зарплати. Так? Це не кажучи про тих, які десь за кордоном, можливо, мають певний фінансовий запас. Що робити людям? Ви згадували про ріст злочинності. Імовірно, з цим буде пов'язаний. Це можна припускати, так? Тому що якщо у людей не буде грошей на елементарну їжу. Різні варіанти подій можуть бути, не кажучи вже про занепад туризму, готельного бізнесу, ресторану. Це на чому тримається Закарпаття тут? Звичайно. Одразу було озвучено про те, що от люди беруть, відправляють людей на заробітну плату, дають їм мінімально, що можна для того, щоб люди могли прожити. Підприємства, великі підприємства, вони продовжують робити, люди продовжують працювати, але вони повинні забезпечити санітарні норми. І я думаю, що під час карантину треба нам буде провести, і ще є безпосередньо Володимир Панов дав рекомендацію мені особисто, що ми проведемо відеоконференцію з усіма великими роботодавцями, і я буду піднімати, напевно, питання про те, щоб ми збільшили кількість тестування хворих за рахунок підприємств. Для того, ми не маємо тестів, ми не бачимо картини. Чехія хоче вийти на наступний тиждень на 10 тисяч тестувань на території Чехії для того, щоб відслідковувати картину розповсюдження вірусу і мати реальну картину. Десь Германія робить 20 тисяч тестувань щодня. Я розумію, що це видатки. Я розумію, що це колосальна робота вірусологів і лаборантів. Але ми маємо зробити все для того, щоб ми володіли інформацією. Ми повинні збільшувати тестування. Не може бути те, що у нас тиждень назад відібрали. Від 19 мукачівців, так? Від 19, так. Наша лабораторія дала підтвердження результату. До сьогоднішнього дня на сайті МОЗу світиться тільки одна людина офіційно. Якщо так відбувається, то в мене волосся дибки стає, що відбувається з статистикою. Дайте або спростуйте, або підтвердіть. Або дайте реальну картину. Вчора до нас прилітали київські вірусологи, вони допомагали налаштовувати нашу лабораторію для того, щоб вона була референс-лабораторією, тобто їй не треба було отримувати підтвердження київської лабораторії. Тому що я розумію, що навантаження зростає. Ви бачите, що цифри офіційної статистики також зростає. Тобто лабораторія працює і налаштована вона правильно. Тобто ми про що розуміємо, що тести, які вони дали, результат, який вони дали, дуже має високу ймовірність того, що вони правильні. Тобто це 98% ймовірність того, що цей результат правильний.
От, і я бачу ситуацію наступним чином. Ми маємо проходження в середньому, без великих закликів, тобто, що ми маємо свято, Пасху, да, і що нас чекає. Через кордон ми маємо в середньому 1000-1200 чоловік, маємо проходження через кордон Закарпаття людей на добу. Мукачівський прикордонний загін дає порядка 67-80 до 100 чоловік, і все інше дає Чопський прикордонний загін. Як правило, пункт пропуску Тиса найбільше є завантажений. Держава не має права ризикувати, запускаючи людей без будь-якого контролю на територію України. Зараз мушу вас перебити. Ось заяви. 17-го числа кордони, ну, скажімо, не 17-го, так, минулого тижня. Кордон закривається, все, ніхто не потрапить. Те, що було, ви знаєте, прекрасно, тому що відео розміщували всюди і наші журналісти теж знімали. Ця величезний натовп, так, без масок, без респіраторів, без захисних споряджень, люди по 6-8 годин стоять на черзі. Я розумію, що це питання абсолютно не до вас, так? Але для чого сіяти було таку паніку, коли кордони і так відкриті, їх і так ніхто не має права закрити? Ось ця величезна кількість людей, ці незрозумілі речі з автобусами, так, до яких ми вже неодноразово повертались. Власне, як би це цивілізовано організувати, знову ж таки, аби їх на кордоні зразу перевіряли? Це реально? Треба розуміти, що це надзвичайно велика кількість людей. І проходження обсервації силами тільки одного Закарпаття, всієї цього потоку цього людей, це нереальна картина. Тому що у нас ніяких ресурсів не хватить, ні людських, ні фінансових, щоб це зробити. Перше, що я вже говорив, коли я давав інтерв'ю по цьому питанню, що ми не маємо права з людей робити стадо. І люди, це є громадяни України, ми маємо їх зустрічати як громадян України. Угорщина зробила виняток, змінила статус пункту пропуску. Що мішає нашій владі змінити статус пункту пропуску, дозволити на період карантину піший прохід через пункт пропуску Тиск? Навіщо ці автобуси? Щоб люди мали додаткові видатки в 500 гривень? Хто ще чи 300, не чи 500, так? Щоб люди, які не заразилися, щоб вони заражалися? Навіщо це? Ну, я цього не розумію. Навіщо, щоб там курсували автобуси, щоб вони мали, хто мав лівий заробіток, хто правий заробіток. Я розумію перевізників, вони теж ризикують. Він не хоче поїхати просто так возити цих людей, які можуть бути ймовірно інфіковані, просто так. Він хоче за це отримати кошти. Це є питання організації, владної організації. І навіть я думаю, що це є не питання обласної державної адміністрації. Це не рівень державної, обласної державної адміністрації. Це є рівень Міністерства інфраструктури, це є рівень Державної прикордонної служби і Державної митної служби. Цей пункт пропуску треба просто-напросто на період карантину сказати, він має право здійснювати піший прохід. Угорці це зробили. Люди піші приходять до нас, і у нас починається театр абсурду. Достатньо одного розпорядження. Ну, я так розумію. Наскільки я розумію, я мав досвід працювати в митних органах України. Тому і питаю, що достатньо, очевидно. І фактично це регулюється спільним розпорядженням Держприкордонслужби і Державної митної служби за згодою Міністерства закордонних справ. Ну, очевидно, думаю, хотіли і краще вийшло, ну, як кажуть, як завжди. Ну, це є прорахунок, але всі ми робимо прорахунки, так. Але ви повністю праві. Є час виправити у нас. Ми чекаємо, що зараз буде навтоп людей їхати із Європи на Пасху. Хто не повернувся, вони зараз чули, що кордони не перекриті, вони будуть їхати на Пасху. Ми маємо на це підготуватися і зреагувати. Влада повинна сказати, так, не буде безкоштовних перевезень, тому що безкоштовний сирій буває тільки в Мишиловці. Люди доїжджають до країни не безкоштовно. Всюди транспортні послуги коштують кошти. Але про це треба озвучувати. Це треба озвучувати, організувати рейси, забезпечити дотримання санітарних норм. Сказати, що цей квиток буде коштувати стільки, на пункті пропуску ви повинні сісти в цей автобус, він вас довезе додому під супроводом
поліції зібрати кілька автобусів по одному маршруту, привезти, передати людей, на сьогоднішній день у нас така ситуація, передати людей під супровід, під охорону участкового і сімейного лікаря. Все. На території Закарпаття це можна зробити. Можна зробити, тому що я говорив з перевізниками, вони скажуть, та хай нам скажуть просто-напросто, що треба допомогти, хай до нас звернуться. І ми це зробимо. Ми готові допомогти, але їх, ну, до них чомусь не до всіх звертаються. То нехай би вже звернулися. Пане Михайле, Пасха, медицина, зрозуміло. Питання 153 мільйонів, які виділила Закарпатська обласна рада. На що вони мають піти і на що вони вже пішли, якщо вже здійснені певні закупівлі? Перш за все, вони мають піти на захист лікарів, на захист поліцейських, на захист МНСників, які будуть здійснювати знезараження місць джерел захворюваності. Це було перше, що дбали, про що говорили депутати обласної ради, коли виділяли кошти. Тому що питання виділення коштів було надзвичайно гарячим на комісії, бюджетній комісії і комісії по медицині. Воно чому гаряче? Тому що ми зупиняємо повністю будівництво об'єктів за рахунок коштів обласного бюджету. Повністю буде зупинено. Тобто ми готові на те, що якщо буде пандемія, щоб наші люди були захищені, а будувати ми будемо потім, коли буде для кого і коли буде кому будувати. Коли будуть всі здорові. Да, коли ми пройдемо це, ми мусимо розуміти, що ми ставимо цю ситуацію на паузу, але людей нам треба перш за все зберегти. Це був основний меседж, який ми доносили до обласної державної адміністрації, коли казали, що ми виділимо всі кошти, а не пропозицію, яку нам дав Департамент охорони здоров'я. Звичайно, що ми сподіваємося на підтримку і держави, щоб до нас надійшли ці захисні костюми, високотехнологічне забезпечення, тому що на сьогоднішній день, ви бачите, держава також почала робити стабілізаційний фонд. І на селекторі, і при президенті України селектор зобов'язав всі області зробити так, як зробило Закарпаття, створити стабілізаційний фонд і забезпечити повністю захист людей. Ми мусимо розуміти, що без захисту медиків нас завтра нікому буде лікувати. Якщо медики зляжуть, якщо медики не зможуть надавати допомогу, ми будемо мати надзвичайно величезні проблеми. І тому, перш за все, ми повинні захистити медиків. Ці кошти ми віддали, депутати ні один не зробив якесь зауваження. Навпаки, всі підтримали, ви бачили, все це, що було підтримано одноголосно, і ніхто навіть не обговорював це питання у сесійній залі. Що маємо на сьогоднішній день? Крім 153 мільйонів, обласна державна адміністрація має резервний фонд, який містить 10 мільйонів, і на першому засіданні протиепідемічної комісії і комісії ТЕМП та НС, це було десь 11 березня чи 13 березня, було внесено пропозицію, що ми поки маємо час, давайте використаємо кошти резервного фонду, воно розпорядженням тільки голови державної адміністрації керується за рішенням комісії ТЕП та НС. Давайте ми зробимо так, щоб максимально вберегти, закупити, щоб зробити перший вал хворих, щоб мали на цей момент лікарі захист. На сьогоднішній день мені, коли після моєї заяви мене почали дуже багато цікавитися всі телеканали, центральні телеканали, як стоїть у нас справи, я попросив із Департаменту охорони здоров'я використання коштів. Тому що Департамент фінансів говорить, що ми профінансували. Тобто передали це на Департамент охорони здоров'я 4,5 мільйони гривень. От, вони порахували первинну потребу, що це їм треба. На сьогоднішній день реально використано було, ну не на сьогоднішній, можливо, на сьогодні вони ще щось використали, але на питання два дні тому це було не повні 400 тисяч гривень.
400 тисяч гривень? Так. З 4 мільйонів? Ви розумієте, що ми втратили. Добре, як ми тоді захищаємо медиків? Ну, скажіть, ми втратили. Я зараз розкажу, що роблять органи місцевого самоврядування паралельно. Але ми втратили майже місяць часу на підготовку до захисту людей. Михайло Михайлович, хто за це відповідальний? Ну і як так сталося? Ну ось депутати обласні кошти дають, гроші є. Я розумію, тендерні процедури, але знову ж таки, Верховна Рада ще 17-го числа ухвалила закон, який полегшує проведення закупівель. Так? Ну, можливо, це я так сужу, з позиції звичайного пересічного громадянина, який не вникає в ці особливості. За цей час можна було і по повній процедурі тендерних закупівель закупити товари. Ми втратили час і почали заходити в ту ситуацію, коли вже купити нема чого, тому що всі почали це розкуповувати. От в чому це величезна є наша проблема. Розпорядником, я не кажу, хто винуватий, тому що я не слідчий, нічого, але розпорядником коштів є Департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Це їхня доля, їхня моральна відповідальність. Тому що кримінальної відповідальності в них не буде ніякої, я думаю. Але моральна відповідальність – це їхня. На них має бути лежати. Що мало бути закуплено за ці 4 мільйони? Безпосередньо захисти, засоби індивідуального захисту для лікарів. Це респіратори, захисні костюми, да, окуляри, да. І невелика, не знаю, частина, вакцини, що? Невелика частина ліків, невелика частина на перший період, невелика частина кисневих концентраторів. І все в основному мало бути закуплено захисти засобів. Про якісь великі масштабні закупівлі, дороговартісні, скажімо, апарати ШВЛ, про які вже дуже багато хто говорить, вже всі про них знають, і навіть ті, хто далеко не медик, так? Про ці всі речі теж ціла хвиля збурення була, тому що на Прозоро є всього кілька апаратів виставлено на закупівлю, так, від Закарпатської обласної адміністрації. Про потреби не говоримо, тому що ніхто не знає. У нас потреби надзвичайно великі. Якщо ми будемо брати, що ми заходимо у велику епідемію, якщо ми, не дай Бог, заходимо у велику епідемію, така, як відбувається в Італії, я сподіваюся, одразу говорю, що її не буде, дуже сподіваюся, дуже надіюся, то в Італії наявні були 700 апаратів штучного вентилювання легеней, і їх не вистачало. Ви бачили, що вони говорять про те, що їм приходиться приймати рішення про те, що кого підключати до апарату, а кого відключати від цього апарату. Тому потреба у нас колосальна велика. Надзвичайно велика. І фактично жоден обласний бюджет, я думаю, жоден, ну, за винятком, можливо, Дніпра, Києва, великих індустріальних областей, не в змозі сам себе забезпечити необхідною кількістю для пандемії апаратів штучного вентилювання легеней. Тобто, тому ми повинні зосередитися на декілька варіантах розвитку. Тобто, максимально, що нам може надати допомогу людям? Це кисневі концентратори, це є кисень. Опять же, це має бути захищений медик, тому що один медик може допомогти десяткам людей. Якщо його не буде, то які би ми не мали апарати, ШВЛ, скільки би ми їх не мали, якщо не буде досвідченого рентгенолога, який вміє поставити цей апарат, то він буде стояти просто так. Тобто нам, перш за все, треба захистити медиків. От. І фактично це знову відповідальність, і моральна, і етична відповідальність Департаменту охорони здоров'я, чому вони визначають, що вони через 3 місяці повинні поставити ШВЛ екстра-класу. Я не буду більше щось їм доходити, до цей. Просто-напросто, ну, в депутатів просто руки опускаються, коли ми сваримося, збираємося, приїжджаємо. Я розумію, що в них є навантаження. Я розумію це. Але просто-напросто візьміть і поясніть людям, чому ви приймаєте таке, саме таке рішення? Чому ви приймаєте саме таке рішення? Тому що погляд депутатського корпусу, що це є мародерство. Депутатам це пояснювали якось? Ну, єдине, що було сказано, що
на екстра-класа апаратах штучного вентилювання легеней людина може і 2 тижні просидіти. А на середньому класі, якщо його не зняти протягом 8 годин, проходить атрофія легеній, і людина після цього вже не може дихати. А в надзвичайно складних станах, ми питаємо, скільки таких надзвичайно складних станів буде? Ну, ми не знаємо, ми цього. Основна маса по лікуванню, 3-4 години по протоколу лікування, який є італійський опублікований. 3-4 години людині вентилюють легені, їй стає легко, і її заставляють дихати самі для того, щоб легені вентилювалися і щоб людина почала отримувати кисень природнім шляхом. Тобто для цього середнього класу достатньо. Тому я думаю, я не переконаний в цьому, але я думаю, що допомога, яка надходить із державного бюджету, це саме такого типу і такого класу апарати штучного вентилювання легеній. Тобто вона розрахована на надання максимальної кількості людей. Якщо він дуже тяжкий, його треба ставити на 14 днів на вентилювання легеній, ну, тоді так, так йому Бог судив, розумієте? Але ми повинні дати... врятувати максимум людей. Максимум людей, так. Да, допомогти максимум, максимальній людині. Це, ну, так, ну так, так на це реагує депутатський корпус. Так вони до мене звертаються. Ми сваримося, ми це, і вони мені говорять, так роби щось, впливає на це якось. Ти ж голова ради, в тебе якась є якісь важелі впливу. Бачите, люди в соцмережах. А чому ви це не робите? Чому цей? Ну, я ж кажу, я не хочу критикувати владу і не хочу будь-які робити оцінки їхньої діяльності. Повірте мені, вони також дуже багато роблять. У них дуже колосальне навантаження, тому що говорити про те, що вони не роблять, це було нечесно. Але є прорахунки, і вони їх просто не слухають. А на сьогоднішній день треба не шукати винуватих, не шукати, на кого перевести стрілки, хто самий розумний, хто самий цей, а робити, слухати всі сторони, приймати, брати на себе відповідальність і приймати рішення, які будуть оптимальні для Закарпаття, захистити максимально людей. І ми в цьому маємо бути єдині. От це час єдності. Для того, щоб Закарпаття пройшло з мінімальними втратами це лихо. Ну, власне, як вже неодноразово говорилося, потрібно відкинути політичні, економічні всі уподобання, згуртуватися і разом працювати. Що роблять місцеві органи самоврядування? Місцеві органи самоврядування взяли на себе цю ношу. Ми спілкуємося кожен день в онлайн-режимі з усіма головами районних рад, головами ОТГ. Акумулюємо кошти їхніх бюджетів, організовуємо закупівлю захисних костюмів, масок. От, дуже щиро вдячний Василю Васильовичу Пітьовці безпосередньо. Він активно допомагає, знаходить, підказує, де це можна купити, де можна підтягнути, де взяти такий, де засіб, де взяти такий апарат. І фактично те, що можуть розпоряджатися безпосередньо районні ради, от ми у цьому напрямку рухаємося для того, щоб підтягнути оці всі хвости і забезпечити лікарні до хоча б необхідного рівня, необхідного, не до повної готовності, де необхідного рівня. Ви знаєте, що як пройшло, що ну, меценат, як Валерій Лунченко, Мирослав Білецький, депутат обласної ради і депутат Верховної Ради, виділяють власні кошти для того, щоб підтягнути лікарню, тому що бачать, що пробуксовує. Ну, от ця от ситуація пробуксовує. Незважаючи на те, що ми виділили колосальні кошти, ми можемо не встигнути просто-напросто до цієї біди. Ну, і люди, таки, і, люди, і багато волонтерів, я щиро вдячний. Я знаю, що люди приходять, навіть не хочуть назвати своє ім'я, просто приносять ліки, приносять захисні органи, засоби захисту, залишають і навіть не називають, хто вони такі. Це говорить про те, що у нас унікальний народ. Наш народ насправді унікальний. Ну і знаєте, хочеться сказати, що насправді ми це з вами підняли питання не для того, щоб навести паніку, не для того, щоб
не знаю, налякати когось, щоб сказати, що хтось поганий, і хтось там ще якісь речі робить, а для того, щоб зрозуміти людей, що ситуація насправді може бути критична. І тому краще нехай залишаються вдома, нехай сидять хто де може. Тому що, ну, на жаль, маємо те, що маємо. Є прорахунки, і дуже хочеться, щоб дослухалися, власне, до позиції депутатського корпусу, адже багато депутатів мають величезний досвід. В депутатському корпусі є два депутати, які очолювали охорону здоров'я області. У нас у депутатському корпусі є минувші три голови обласної державної адміністрації. Є заступники голови обласної державної адміністрації. Тобто є підприємці, які говорять із людьми, які відчувають як і настрої бізнесу, і настрої людей. Вони спілкуються і ходять по землі. Тобто ігнорувати їхній досвід, їхні знання і їхню зворотню інформацію, ну, я би не ризикнув. Ви знаєте, дуже багато, знову ж таки, постає проблемних питань. Одне з них – акція «Довези медика». Добре, де міста організували прекрасно, медики довозяться. Але сьогодні на нашому каналі виходить сюжет про те, що як в одному з районів Закарпаття медики реально не мають як добратися на роботу. Чому ніхто на це не звертає увагу, я не знаю. Ми поки не готові вам на це дати відповідь. Чому люди нам в телефонному режимі анонімно кажуть, що вони медики, так, у гірських районах, і вони можуть не отримати заробітну плату за березень? Ну, про що ще говорити? Наскільки на сьогоднішній день є ситуація із медичною реформою, тобто люди будуть мати заробітну плату, тому що медичну реформу не відтермінували, але фінансування залишили, тобто заклади повинні проходити контрактування з НСЗУ, вони повинні продовжувати цю роботу, але фінансування залишили на 3 місяці на тому рівні, який був у минулому році. Тобто, фактично, буде надходити медична субвенція, так як воно і відбувалося до сьогоднішнього дня, і фактично медики будуть забезпечені коштами. Крім того, ви бачите ідеї ініціативи уряду про те, що ми будемо отримувати субвенцію для того, щоб надати медикам додаткові заробітні плати і безпосередньо тим, які працюють із вірусом і є на передовій боротьби з цією пандемією. Тобто я думаю, що з цим все буде гаразд, і саме більше, що я надіюся, що після цього наші політики зрозуміють, що медицину повинні реформувати медики, а не політики. І буває таке, що Божа воля складається так, що навіть політикам нікуди буде поїхати лікуватися. Ну, власне, воно так і складається. Да. Так воно на сьогоднішній день склалося. І треба розвивати медицину безпосередньо тут. І медики не мають мати заробітну плату у розмірі 4-5 тисяч гривень. Ну, я думаю, немає сенсу питати вас, чому у нас медицина дійшла до такого стану, якою вона є. Ну, це питання риторичне, залишимо його. Ну, це явно не органи місцевого самоврядування в цьому винуваті. Це явно не органи місцевого самоврядування в цьому винуваті. Навпаки, органи місцевого самоврядування, кожен орган місцевого самоврядування приймає програму, дофінансовує, докуповує високотехнологічне обладнання. І в нас фактично у бюджеті області завжди медицина приймала, ну, я говорю про минулий рік, да, про бюджет минулого року, оскільки він може бути порівняно, у нас понад 1 мільярд гривень із обласного бюджету йшов на медицину, безпосередньо на медицину. Ви собі уявіть, якби цього не відбувалося, де б воно все було. Тобто, в один прекрасний момент ми всі повинні зрозуміти, що ти можеш опинитися в цій лікарні, де ти живеш, де є твоя родина. Ти їх не зможеш нікуди відвезти. І забезпеч, будь ласка, щоб люди, які тебе зустрінуть, працювали в людських умовах і мали людську зарплату, щоб вони не думали, як прокормити свою родину, а думали, як надати тобі першу допомогу. Щоб вони до тебе ж і поставились по-людськи потім. Да. Коли закарпатські обласні депутати думають збиратися знову? Після завершення карантину ми не будемо порушувати режим карантину. Ми віддали повністю все управління резервним фондом комісії із бюджету і погодження закупівель комісії, медичній комісії.
От і фактично розпорядниками коштів є департамент охорони здоров'я. Чому власне до них і найбільше претензій? Чому депутати так сприймаються? Тому що це зроблено було для того, щоб приймалися швидкі рішення і ефективні рішення. Депутати не є медиками всі. Вони не можуть приймати те, що правильне це рішення чи неправильне, і ми довірилися професіоналам, щоб професіонали приймали рішення. Але коли ми бачимо, що рішення явно неефективні, явно вони мають за собою задні думки, ну це ніхто не буде терпіти. Повірте мені, це депутати не будуть терпіти. Вони далеко не такі прості. Що не будуть терпіти, але реально яка відповідальність буде, якщо за невиконання, за провал якоїсь, не знаю, скажімо, програм? Чи мають чиновники боятися? Вони повинні боятися. Я думаю... Важелі впливу. Ну, маємо кримінальну відповідальність уже, так? За різні речі, у тому числі і з COVID-19. Тобто, ну, не знаю, можливо, наголосіть ще раз, що варто все-таки взятися за розум і почати спільно працювати, тому що на кону життя кожного з нас, кожного з них, тих же так, чиновників, депутатів, тому що ніхто не знає, де і кого і що чекає, власне. Да, на все Божа воля, як говорять люди, да. Але з другого боку є такі прислів'я, що на Бога надійся, але сам головою думай. Да, тобто, ну, я сподіваюся, що все в нас буде добре, що ми максимально пройдемо, тому що ще раз говорю про те, що підстав для паніки нема. Для першої хвилі область готова. І ми робимо максимально все для того, щоб підготувати її до другої хвилі. Якщо ми зайдемо у хвилю великої пандемії. Але все-таки є ще такі фактори сезонні, як те, що ми йдемо до літа, що ультрафіолет вбиває вірус, що він не дає розповсюджуватися йому. І все-таки я сподіваюся, що срібна земля, вона Богом любима земля, і ми пройдемо з мінімальними втратами. І на це я все дуже щиро сподіваюся, але прошу всіх допомогти в цьому. Тобто залишайтеся вдома, це найкраща допомога. Дякую вам. Я нагадаю, говорили ми сьогодні про хворобу, про COVID-19, про гуртування закарпатців. Ось така в нас вийшла емоційна розмова з головою Закарпатської обласної ради Михайлом Рівісом. Залишайтеся вдома, ми всі працюємо і будьте здоровими.